Путін зустрічався з Пригожиним після невдалої спроби керівника вагнерівців захопити російські території. За інформацією французької газети «Liberation», їхня розмова відбулася 1 липня в Кремлі. Начебто, окрім Путіна, голова ПВК «Вагнер» бачився з командувачем Нацгвардії Віктором Золотовим та головою розвідки Сергієм Нарешкіним. Зустріч Пригожина з президентом РФ підтвердив і прес-секретар Путіна Володимир Пєсков. Однак він стверджує, що розмовляли терористи раніше, а саме 29 червня. І окрім них, на зустрічі були присутні ще 35 командирів Вагнера. Розмова тривала майже 3 години. За словами Піскова, Путін вислухав пояснення командирів ПВК «Вагнер» та запропонував їм варіанти працевлаштування та бойового застосування. Начебто тоді своєю чергою виклали Путіну іншу версію подій та наголосили, що є переконаними прихильниками та солдатами глави держави. Пригожина зараз ніби утримують в Кремлі. Про це також повідомили у медіа. Щоправда, прес-секретар Путіна Пісков запевняє, що Кремль не стежить за переміщенням засновника «Вагнер», бо це їх не цікавить. Однак за угодою між Пригожиним і Кремлем, після якої зупинився марш на Москву, ватажок вагнерівців має перебувати в Білорусі.